Фестиваль «Розмай» святкує свій 15-й ювілей. І робить це у незвичній формі. Діти з інвалідністю демонстрували цьогоріч свої таланти в онлайн-режимі. Чим цього року вразив «Розмай» – дивіться далі у нашому сюжеті. Щороку фестиваль «Розмай» збирає талановитих дітей з інвалідністю, щоб ті мали змогу презентувати свої таланти перед численною аудиторією. Та через карантин цю традицію довелось порушити. 15-й ювілейний фестиваль пройшов в онлайн-режимі. На фестиваль зареєструвалися 150 учасників, це більше 45 колективів. Усі вони з різних куточків не тільки нашої області, а ще й Харкова та Києва. Дуже приємно, що фестиваль вже проходить багато років і дійсно наш колектив дає можливість показати як суспільству, так і безпосередньо батькам дітей з інвалідністю, що діти достатньо підготовлені, діти мають можливість демонструвати свої надбання. Конкурс проходив у два етапи. На першому члени журі самостійно переглянули роботи та визначилися з фаворитами, після чого колегіально обирали кращих. Приємно вразила їх і виставка, яку власноруч готували діти. Хочу відмітити дуже таку копітку працю і вишукано професійну – це у підготовці дітей до виставкової діяльності, до образотворчого мистецтва, до декоративно-ужиткового мистецтва. Тут дійсно є такі філігранні твори, що диву даєшся. Члени журі та організатори переконані, що такі фестивалі дають змогу розкрити творчий потенціал кожної дитини. На згадку, учасники фестивалю «Розмай» отримали цінні призи та подарунки. Новини СТС.